24 лютого виповнюється друга річниця повномасштабної російської агресії проти України. Сумщина одна з перших відчула на собі війну. Ранок 24 лютого – шок. Сумами йде бойова техніка з триколорами. І цього ж дня перші бої і поранені. Сумчани стали до зброї одразу. Хто в ЗСУ, хто в підпілля. Вже 2 роки українці б'ються за волю і незалежність. Країни-партнери постійно вводять санкції проти РФ. Допомагають фінансово, дають зброю. Але замало. Українці донатять на ЗСУ. Волонтери підтримують і військових, і населення. Протягом майже 2 років декілька тисяч наборів для людей, особливо тих, які постійно проживають на прикордонні під обстрілами, і вони отримували наші набори і отримують до сих пір, і точно будуть отримувати стільки, скільки буде завгодно. А другий це пріоритет – це робота з військовими частинами, і дрони камікадзе, і FPV-дрони, і генератори, і теплі набори для військових, ті, які постійно захищають і кордони Сумщини, і сумчани, які сьогодні захисниками є на інших напрямках у складі сумських батальйонів. А третя – це допомога нашим добровольчим формуванням, територіальні громади, хлопці, які не втекли, залишились і сьогодні боронять місто Суми. Ось це є комплекс питань, які дійсно робить волонтерський фонд української команди партнером для людей, для захисників, для добровольців. І я абсолютно впевнений, що ми будемо допомагати тим, хто потребує нашої допомоги в майбутньому. Будемо партнерами, будемо друзями. І разом з волонтерами ми точно і захистимо Україну, і відновимо нашу Сумщину. Водночас Україну розривають корупційні скандали. Країни-партнери зволікають. Проте країна б'ється. Люди моляться за Збройні сили України і прагнуть перемоги. Чи можлива вона у 2024 році? Чи затягнеться війна? Що необхідно, аби здолати сусіда-монстра? Сумчани говорять так. Піднімати економічно розвиток країни, щоб працювало верховенство права, щоб було соціальне рівенство. Щоб все було здолати корупцію, а потім ми вже думали про Європу, і у нас би ніколи не було проблем, нас би взяли в Європу, тому що нам би довіряли. А чи вірю я в перемогу? Якщо нам допоможуть, якщо будуть об'єднані всі країни Європи, якщо не буде таких неприємних історій, як зараз на польському кордоні, як некрасиво з нами поступають, так? Російське зерно пропускають, а наше висипають. Якщо Байден об'єднається там, а може інакше подивиться на все, і Трамп, і Ілон Маск, мені не подобається його позиція, що він так некрасиво відноситься до нас. Дуже багато питань, дуже багато питань. Але я бажаю, я дуже вдячна всім воїнам, жалко, що вони сидять там в окопах, що чекають знаряддя, тому що нема чим захищатися. Чому відступили від Іловайська? Тому що нічим було захищатися, тому відступили. Заважає корупція. Люди гинуть. Людей таких нема в світі, як наші. Але багато чого нам заважає. Прекрасна страна, прекрасний народ. Але вибираємо чомусь не тих. Вибираємо гарних, отримуємо поганих. Того піймали, того піймали. Як ти себе уявляєш? Ти приходиш красти? Ну як це може бути? Такого не може бути, а воно є. І що зробити? От як зробити? Я можу сказати, що та давайте шашкою махнемо, там, тих розстріляти. Ну це ж дурдом, це ж дурдом, такого неможливо. Ну можливо десь там в Кореї чи десь там. Ну, так складно і тяжко на душі, навіть так скажу. Моя віра така сильна, що я вважаю, я вірю, що війна в цьому році закінчиться обов'язково весною, а може трішки більше. То, що народ втомився, наш, це не то, що втомився, а може трішки звикли, як це не страшно звучить, але так воно є. Ми вже звикли до цих сирен, до всього. Спільнота світова, ну, вони грають з вогнем, якщо вони так уже, отак вони звикли, вони не реагують на наші боль, на проблему. Це дуже-дуже небезпечно для них, по-перше. А корупція – це найголовніший ворог.
це якби побороти в нас корупцію, якщо це можливо, тільки Господь Бог може це побороти, тоді була б квітуча Україна. У нас така чудова країна, просто. Ми виїжджали, коли війна почалась, трішки побули за кордоном, і ми зрозуміли, що як би тут не було б небезпечно, але це дім. Це дім, і цим все сказано. Ми сильні, ми зможемо все, але потрібно як допомагати, волонтерити, і ми все зможемо.